Щиро вітаю вас, дорогі брати та сестри на богослужіння. Також вітаю глядачів телеканалу Надія на програмі Богослужіння у Львові. Ви знаєте, досить давно у мене вже складається таке враження, що я якийсь неповноцінний, якийсь недосконалий. Не лякайтеся, все нормально, в принципі, але я поясню, чому я так говорю. Справа в тому, що в мене складається враження, що я живу у світі суперменів, супергероїв. Кожного дня, коли я виходжу на вулиці, на мене дивляться з бікбордів досконалі обличчя, надзвичайно гарні і приємні люди. Всі вони мають приблизно під 2 метри зросту, всі вони дуже в гарному такому стані. Вони всі підтягнуті спортивного такого складу тіла. Вони всі так гарно посміхаються. У них такі білі зуби, що про них можна тільки мріяти. Дорогі друзі, ну я якби не дуже сильно комплексую через свій, скажімо, зріст, але порівнюючи себе десь із цими людьми, я починаю розуміти, що я до якоїсь, мабуть, сучасної планки не дотягую. У вас не складається ніколи такого враження. Останню краплю у моєму цьому такому дисбалансі поставив мій п'ятилітній син, який нещодавно, коли ми гуляли по магазину іграшок, він сказав: Тату, купи мені цього супермена. І коли я прийшов і подивився на увесь цей ем, стенд. На якому були дитячі іграшки, я побачив, що 99% іграшок це зовсім не ті іграшки, якими колись ми гралися. В 70-х, 80-х, це іграшки, які абсолютно складаються з різних суперменів: супермени роботи, супермени, люди, супермени, жінки, чоловіки все навколо супермени. Коли дивишся на голівудських акторів, на їхнє знову ж таки обличчя, на їхній зовнішній вигляд. На їхню, можливо, талановитість, професійність, знову бачиш навколо себе одних суперменів і супергероїв. І все це створює певний дискомфорт, порівнюючи себе з цими людьми. Ми, можливо, відчуваємо, що ми не зовсім такі. Але нещодавно зовсім випадково я наткнувся в інтернеті на фотографії. Не знаю, що це був за сайт, але на ньому були фотографії, де були зірки. У такому звичному зірковому вигляді. І поруч була фотографія цих самих зірок, але у абсолютно звичайному повсякденному житті, де вони виглядали, хочу вам сказати, ну, абсолютно нормальними, звичайними людьми, як ми з вами. Не хочу сказати, що це було для мене великою радістю, але все-таки мені стало якось трошки легше. Коли я дивлюся в Біблію. Я теж бачу в Біблії певних супергероїв. Про одного такого супергероя, про супермена я би хотів, щоб ми сьогодні пороздумували. Але на відміну від нашого сучасного світу, від того стилю життя, який задає нам сучасний світ. Біблія показує своїх супергероїв, своїх суперменів в абсолютно реальному, правдивому світлі, що для нас є дуже і дуже важливим. Я би хотів, щоб ми сьогодні пороздумували над життям. Відомого біблійного персонажа, його ім'я перекладається як сонячний або сонечко. Справді, ми поговоримо про Самсона. Одне ім'я Самсон і Даліла вже викликають у розумі багатьох людей певні асоціації. І дуже багато людей, які, можливо, і не особливо добре знають Біблію, і не особливо сильно її досліджують, все-таки вони знають цю історію, історію кохання, історію зради. Разом з тим, Самсон і Даліла стало якимось синонімом невірності, синонімом зради, як я вже казав. І з самого початку свого народження Самсон, ми бачимо в Біблії, був унікальною людиною. Навіть більше того, навіть до його народження вже була вначале. Чомусь його унікальність. Подивіться, що говорить нам слово Боже. Книга Судді, 13 розділ. А Ізраїлові сини і далі робили зло в Господніх очах, і Господь віддав їх у руку фелистимлян на 40 літ. Це був момент полону. Це був момент досить важкий для ізраїльського народу. Справа в тому, що через їхній духовний занепад, через зло, яке вони робили, вони опинилися в полоні. Може так сказати, що Господь до них такі. Застосував виховні міри. І ось саме в цей момент Біблія далі говорить нам, був один чоловік, данівець, нього, йому ім'я було Мануах, а жінка його була неплідна і не, родився, і не родила. І явився ангел Господній до тієї жінки, та й промовив до неї: ось ти неплідна і не рождала, але ти зачнеш і породиш. Сина. І п'ятий вірш каже нам: ось ти зачнеш, сина пордиш, і бритва не торкнеться його голови, бо дитя те буде Божим назореєм від утроби, і він зачне спасати Ізраїля з руки филистимлян». Як ми бачимо, народження цього цієї людини, цього чоловіка було вже само по собі унікальним. Це був план Божий. Це не була випадковість, це не було просто це не був просто наслідок кохання двох людей, наслідок сімейних відносин. Це була дитина. По волі самого Бога. Його народження в чомусь подібно мені до народження Ісуса Христа, до Марії. Попередньо, як ми пам'ятаємо, теж прийшов ангел і сповістив про те, що вона народить Сина Божого. Щось подібне тут до цієї жінки приходить ангел, який сповіщає про народження особливого чоловіка, особливої людини. І коли він народжується, 24 вірші 13 розділу ми читаємо, і породила та жінка сина, і назвала ім'я йому Самсон». що, як я вже казав, означає сонячне або сонечко. Теж е, цікавий момент, в той момент, коли Ізраїль перебуває у надзвичайному духовному е, такому низькому стані, у духовній темряві можна сказати, в цей момент Господь дає людину, яка має стати. Освітлювачем цієї темряви, яка має стати сонцем для свого народу, яка має стати сонячним промінням для своєї нації, Господь дає людину, яка може цей народ із цієї духовної темряви, а відтак і фізичного полону може вивести. Написано, і виростав той хлопець, і Господь благословляв його. Як і обіцяв Ангел, Господь був з цією дитиною, з цим хлопчиком. Далі, коли ми читаємо життя Самсона, то ми бачимо, що Самсон володів унікальною надзвичайною силою. У 14 розділі, в п'ятому вірші, ми читаємо, що він зустрічається з Левом. І шостий вірш каже нам, що зійшов на нього дух Господній, і він розірвав того Левчука, як розривають ягня, а в руці його не було нічого. Оце перший великий такий подвиг, можна сказати, Самсона. Він вбиває голими руками Левчука. Йдемо далі. Про силу Самсона говориться неодноразово. Ми можемо почитати, наприклад, 19-й вірш того самого 14 го розділу. Зійшов на нього Дух Господній, він пішов до Ашкелону та й побив 30 чоловік. Він один вбив 30 чоловік. Ми не говоримо тут про вбивство сьогодні, про те, чи було це правильно, чи неправильно. Це інше зовсім питання, але. Ми не можемо не погодитися, дорогі друзі, про те, що Самсон володів надзвичайною унікальною силою. Надзвичайно унікальною. Сьогодні буває, коли людина навіть фізично займається і досить сильна, але якщо вона зустрінеться з трьома, чотирма, п'ятьма, можливо, чоловіками, то як, як би вона не захищалася, вони все-таки швидше за все, що вони її здолають, тому що їх більше. Але він був один, а їх було тридцятеро. Але і це ще не все, дорогі друзі. 15-й розділ і 15-й вірш каже нам, що в один момент під час однієї битви написано Самсон знайшов свіжу ослячу щелепу, простяг свою руку і взяв її і побив нею тисячу чоловік. Друзі, голими руками без ніяких додаткових засобів він биває лева. Коли в нього в руці опиняється ем, осляча щелепа, він биває тисячу чоловік. Друзі, хіба це не супергерой? Хіба це не про таку людину може зробити фільм, так як сьогодні роблять про таких вигаданих персонажів, яких насправді не було ніколи, але які для нас десь є якимось символом е, сили, ідеальності? А ось ми бачимо перед собою людину, яка мала реальне місце в історії. Тисячу людей. Як в насмішку складається враження не мечем, не списом, не якимось знаряддям військовим, а ослячою щелепою. Знаєте, ніби, ну, що попалося під руки, тим бив, тим вбивав. Ще один цікавий момент. 16 розділ і 4 вірш. Другий, перепрошую, вірш. Оточили люди. Самсона написано, лежав Самсон аж до півночі, встав, схопив за двері міської брами та за обидва бічні одвірки, та й вирвав їх разом із Засувом і поклав на свої плечі і виніс їх на верхів'я верхів'ягорища навпроти Хеврону. Вирвав величезну міську браму. Разом із, коли вона була закрита вночі, разом з одвірками, тобто з грамою всією, і на своїй спині виніс це нагору, я не знаю відстань. Я не знаю ту е, гору висоту, я не знаю е, буквальний розмір фактичний цих воріт, Але це, друзі, були не маленькі, сучасні, фанерні дверці, які, можливо, і я би десь на якусь гору виніс. Зовсім ні. Це велика міська брама, яка засувалася, як з, закривалася на ніч, як захист від ворогів. Інакше кажучи, дивлячись уважно на життя Самсона, він, ми бачимо, він був справді надзвичайною людиною, надзвичайно сильною людиною. Ви знаєте, за що я люблю Біблію? За те, що вона показує нам всю правду, якою вона є. Вона не захищає своїх героїв. Вона не має бажання показати їх у надзвичайно привабливому світлі. Вона показує їх такими, якими вони є. Коли ми дивимося на голівудських персонажів, на героїв, на кінозірок, на співаків сучасних, на фотомоделей, на тих, хто посміхається нам з реклам, з телебачення, з бікбордів. Ми нічого не знаємо про цих людей. Дуже часто їх намагаються показати в дуже вигідному світлі, для того, щоб це посприяло їхньому іміджу. Але коли ми дивимося в Біблію, вона говорить нам всю правду. Ця книга цим показує нам свою правдивість, щирість, відкритість і незаангажованість, що є дуже важливо для мене, як для сучасної людини. Біблія показує нам і слабкості Самсона, перепрошую, тобто поруч із його надзвичайною силою. Унікальністю, з особливим його м, народженням, поруч з його особливою ціллю народження, він був людиною, яка була для певної цілі визволити свій народ, звільнити його від рабства, дати йому освітити його божим сяйвом, промінням. Разом з тим ми бачимо і іншу сторону життя Самсона. Подивіться на слабкості Самсона, 14 розділ, і перший вірш каже нам, і зійшов Самсон до Тімни і побачив у тімні жінку з филистимських дочок. Не читаючи далі, ми знаємо, що він захотів цю жінку і взяв її собі в дружини. Причому батько з матір'ю були проти цього шлюбу. Це був шлюб невірний, як казав батько з матір'ю, тому що вона була язичницею, а він був. Не просто частиною Божого ізраїльського народу, а він був, можна сказати, служителем Божого народу, провідником, мабуть, Божого народу. Це був невірний шлюб з боку його батьків. Але тим не менше, писання каже нам: зійшов Самсон і побачив жінку. Побачив. Слабкість Самсона була у тому, що коли він бачив жінку, гарну жінку, мабуть, привабливу, мабуть, жінку, ми не будемо в цьому сумніватися. Він вже далі ні, ні на чим не думав. Він захотів, він взяв. Так буває з людьми, які володіють надзвичайними можливостями, які мають, можливо, надзвичайну владу, які мають надзвичайну силу, які мають надзвичайний вплив. Вони що хочуть, те беруть. Друзі, ми живемо сьогодні з вами в подібному е, світі. Люди, які є керівниками держав, можливо, керівниками. Великих фінансових структур, можливо, великих корпорацій, організацій, підприємств, люди, які володіють немалими коштами, ми бачимо, що ці люди, що хочуть, те беруть. І дуже часто той, хто стане у них на шляху, буде з нього дуже сильно скинутий. Буде просто, можливо, навіть знищений. І тому Самсон. Захотів, побачив, захотів, взяв. Але і це ще не все для того, щоб казати, що це слабкість. Можливо, це було одноразове явище в його житті. Але зовсім ні, 16-й розділ і перший вірш ми знову читаємо. І пішов Самсон до Гази і побачив там жінку-блудницю і війшов до неї. Перший раз Самсон побачив гарну жінку. Він їх захотів, він з нею одружився. Причому, якщо ви уважно дослідите книгу суддів і побачите життя Самсона, ви побачите, що цей шлюб був ну, дуже коротким, надзвичайно коротким. Навіть сьогоднішні сучасні шлюби, як правило, не бувають такими короткими, як був оцей шлюб. Його дружина за відносно короткий проміжок часу зрадила його, розказавши його таємницю вождям е свого народу, фелестимлянам. Але це нічого не навчило Самсона. В 16-му розділі ми вже читаємо. Він побачив жінку блудницю і війшов до неї. Можливо, Самсон зробив для себе висновок. Немає сенсу одружуватися з жінками, робити їх своїми е, своїми дружинами. І він просто почав користуватися ними, ну як їхніми послугами. Побачив гарну жінку, вона блудниця. Він пішов для неї, зрозуміло, для задоволення своїх пристрастей, своїх гріховних бажань, для своїх, для задоволення, своєї хтивості якоїсь. Він прийшов до неї. Що знову хоче Самсон? Те він бере. Але і це ще не все для того, щоб, можливо, хтось може сказати: ну, один раз впав, зробив помилку, ну зрозумів. Ну, другий раз це вже трошки інша ситуація. Там була жінка, це вже блудниця. Але, друзі, ми читаємо третю помилку Самсона в тому самому напрямку. Причому третя з цих помилок була для його життя не просто критичною. Вона була фатальною. Шістнадцятий розділ. І четвертий вірш ми читаємо. І сталося потом, і покохав він жінку в долині Сорек, а ім'я Деліло. Е, м, кажуть, що хоча це слово не є, не є єврейське, е, нібито воно, можливо, грецьке, Даліда, але можливо, що переклад цього слова місяць. Ви знаєте, сонце і місяць. Місяць виходить на заміну сонцю. Можливо, якось символічно, Біблія показує нам, що ця жінка стала заміною Самсона, неповноцінною, недосконалою. Що це була та жінка, яка закрила собою ціль життя Самсона, його призначення, його можливості. Ця жінка в житті Самсона стала дійсно фатальною. Знову ж таки, вона була. З язичницького народу, з велестимлян. Знову ж таки, у ній. І в відносинах з нею повторилася та сама помилка. Знову ж таки, вона до неї прийшли вожді народу, які запросили її зрадити його, взнати таємницю його надзвичайної сили, тому що вони не могли його перемогти, не знали, як його скувати, як його забрати в полон. Вони розуміли, що він загрожує їхній владі. Вони розуміли, що він загрожує тому, що народ ізраїльський з його допомогою може вирватися з рабства. Вони розуміли, що Самсон загрожує їхньому суверенітету одна людина, яка. Може тисячу чоловік вбити одною щелепою. друзі, а дайте йому військове спорядження, дайте йому якусь колесницю, дайте йому якийсь меч, спис, щит і якісь військові обладунки. Друзі, що він може зробити? Скільки людей він поб'є, а скільки людей при такій силі він поведе за собою, які будуть іти за ним, розуміючи, що в ньому є надзвичайна сила, що в ньому є спасіння для народу. Фелистимляни це розуміли. Вони прийшли до Даліли і сказали. Ми тобі заплатимо, ти маєш знати його силу. Що вона, в принципі, без проблем. Біблія не описує нам абсолютно її стан того, що вона якось намагалася його попередити, що вона намагалася відмовитися, зовсім цього не було. Вона згодилася, і далі йде дуже цікавий опис цієї ситуації. 16 розділ 6 вірша. І сказала, Делідла до Самсона. Розкажи мені, у чому твоя велика сила і чим можна зв'язати, щоб упокорити тебе. Тепер, друзі, слухайте уважно. Три рази Самсон Далілу обманює. Перший раз він каже: якщо зв'яжуть мене сімома мокрими шнурами, що ще не висушені, то ослабну, та й станує кожен із людей. Вона його обв'язує цими шнурами, кричить фелистимляни, він встає, розриває ці всі шнури, тому що він обманув її. Вона бачить, що це неправда, він бачить ці шнури. На другий день відбувається подібне. Знову вона каже йому: Ти обманив мене, говорив мені, лжу, розкажи ж мені тепер, чим може зв'язати тебе. Другий раз він і каже: якщо справді зв'яжуть мене новими суканими шнурами, якими не робилася робота, то ослабною стане кожен із людей. Знову ж таки, вона його зв'язує, обв'язує, можливо, побільше накручує цих шнурів. Знов кричить фелистимлянин, він знов стає, розривається. Третій раз вона їм каже: досі ти обманював мене, говорив мені, ложу, скажи ж мені, чим можна зв'язати тебе. Він їй сказав, якщо учеш сім кучерю моєї голови з основою, вона написано, прибила їх ткацьким клинком, сказала, знову філістимляни. Знов він стає, знов бачить цю ситуацію, і вона їм каже, оце тричі обманув ти мене і не розповів мені, у чому твоя велика сила. Друзі. Самсон тричий або не бачить, що вона домагається зрозуміти, в чому його сила, або ж не хоче бачити, або він жартує. Інколи в мене складається враження, що Самсон якийсь не до кінця. Серйозний, що він не до кінця, можливо, розумний, якийсь адекватний. Він що не бачить, що вона просто реально шукає можливостей його зрадити. Вона вже його, по суті, зрадила. У мене виникає нерозуміння того, що робить Самсон. Він із цими речами грається, чи він просто не розуміє? Можливо, він довіряє їй як дитина і не бачить, що вона обманює його. Друзі, в чому справа? І сталося, коли вона докучала йому своїми словами по всі дні та напирала на нього, то знетерпивилася душа його на смерті, виложив він їй усе серце своє та й сказав їй: бритва не торкалась моєї голови, бо я Божий назорей від утроби своєї матері. Якщо я буду оголений, то відступить від мене сила моя, і я ослабну та й стану, як кожна людина. Друзі, що відбувається? Самсон на четвертий раз каже їй що бритва не торкалась моєї голови, я Божий Назорей. Якщо я буду оголений, сила мене залишить, я стану як людина. Вона вночі обриває його. Вона вночі його волосся підстригає. Знов кричить филистимляни, Вони приходять, в нього сили немає. І тут у мене виникає один момент, друзі, то в чому була сила Самсона? Інколи дивлячись Біблію, ми бачимо в ній якісь легенди, міфи, казки. Я згадую з цього приводу давньогрецьку легенду, міф про Ахілеса. Мати Ахілеса, коли він народився, бажаючи, щоб її син був надзвичайно сильним, щоб в нього не було слабкого місця, вона по легенді е постійно його, поки він був маленьким е немовлям, вона його. Е Якби окунає в водах священної ріки Стікс, при цьому тримаючи його за п'ятку. І через те, що вона робить із ним цю надзвичайну процедуру, він стає суперменом, як ми кажемо, супергероєм. На всьому його тілі його неможливо вразити. І є тільки одне місце. Маленьке місце, за яке тримала його мама, коли його пірнала у цю воду, в цю річку Стікс. Вона тримала його за п'ятку, опускала його, і через це п'ята Ахілеса залишилася звичайною людською. Хоча по легенді, знову ж таки, тій самій, не дивлячись на те, що це всього на все, маленьке місце на одній з ніг, на п'яті, все-таки в битві за Трою Ахілес помирає, коли. Стріла випущена з лука потрапляє саме в цю Ахілесову п'яту. У мене виникає враження, можливо, Біблія говорить нам про щось подібне, про своїх надзвичайних героїв, які вони унікальні. В чому була сила Самсона? Багато людей думають в волосі. Але насправді сила Самсона, друзі, була не в волосі. Про це розуміла його мати. Про це розумів сам Самсон. Сила Самсона була у особливому посвяченні Бога, у особливому призначенні особливому служінні. І Бог давав Самсону цю силу. Але проблема Самсона була, знаєте, в чому, друзі? Все життя. цей біблійний супергерой, супер суперчоловік, супервоїн, сонячний. Все життя він ходив на межі. На межі покори Богу і на межі догоджання собі. Все життя Самсон намагався бути і тут, і там. Він намагався і бити Божих ворогів, і вести за собою народ, і в той же самий час жити абсолютно своїми власними бажаннями, потребами, хтивостями, гріховними нахилами все життя. Самсон думав, що це буде можливо. Зрештою, наступив момент, коли він не просто не розумів, в чому його сила, коли він, зрештою, можливо, і сам повірив в тому, що сила абсолютно не в волосі. І він, написано три рази обманював Даліду, можливо, Самсон уже й сам думав, що ця сила, вона в мене особлива. Не може бути такого, що зістрижуть волосся і просто сила пропаде. Самсон звик, що сила все життя була при ньому. Але він не розумів, що сила насправді була від Бога, не від його м'язів особливих, не від його унікальних можливостей, сила була від Бога. Самсон потрапив у полон. Йому викололи очі. Але коли йому викололи земні очі, він духовно прозрів. В полоні Самсон, можливо, покаявся, тому що помирає він трагічно, віддавши своє життя в Богу ніби в жертву. Він руйнує ідольський храм, в якому перебувають вожді филестимлянського народу, і гине разом з ними. Апостол Павло говорить про Самсона як про людину, яка є прикладом віри. Можливо, це говорить нам про те, що кінець Самсона все-таки був кращим, ніж усе його життя. Сьогоднішня історія про Самсона говорить мені, особисто мені, декілька дуже важливих речей. Перше, друзі, пам'ятайте, що ніяких супергероїв, суперменів насправді не існує у тому понятті, в якому показує нам їх сучасний світ. Телебачення, інтернет, кіноактори, співаки. Суперменів не існує, це все звичайні люди. Вони, можливо, нічим не краще від нас. Але ця біблійна історія вчить мене ще одно. Кожен із нас супермен насправді. У тому розумінні, як про це говорить Біблія. Кожен із нас має особливий унікальний дар від Бога, яким ми можемо служити Богу. Але давайте подумаємо: а чи не ходимо ми з вами на грані, на межі, чи не намагаємося і ми з вами служити і Богу? і собі. Нехай сьогодні Господь благословить вас у цьому рішенні і допоможе вам зрозуміти своє ходіння перед Богом. Амінь.